Є знижки на парацетамол Дарниця 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Міністра закордонних справ покусав собака. Такі лякливі заголовки облетіли українські видання. А все через фото, яке Дмитро Кулеба опублікував у сторіс в інстаграмі. На світлині нога очільника МЗС після собачого укусу. Того дня мав бути звичайний вихідний. Дмитро Кулеба вийшов на прогулянку зі своїми чотирилапими улюбленцями. Загалом їх у міністра троє – Джек Рассел Густав, той пудель Бенджі та французький бульдог Марік. Останній, врятований на початку повномасштабної війни з Маріуполя, частий їсть сніданку з 1+1. Це Марік. Ми з ним зранку мали гуляти, але вирішили прогулятися до вас. Він хоч встиг це зробити, ні? Не все. Не все. Маріку неодноразово тиснули лапу закордонні дипломати та посадовці. Він був свідком багатьох міжнародних переговорів, бо має допуск до кабінетів МЗС. Але в таку халепу пес потрапив уперше. Цього разу під час прогулянки на Маріка та його господаря напав чужий собака. Ось як написав про це Дмитро Кулеба. Собак треба любити, але ж і тримати на повідках. Великий собака, якого вигулювали без повідка, напав на моїх під час прогулянки. І принагідно на мене. Посадовець також подякував лікарям столичної Олександрівської лікарні, де йому надали допомогу. За збігом обставин, травму міністра закордонних справ обробляла інтерн із Індії, яка залишилася працювати в Україні після російського вторгнення. Марік та інші собаки Дмитра Кулеби внаслідок інциденту не постраждали. Щоб оминути такі халепи, сніданок нагадує, собак, які належать до потенційно небезпечних порід, вигулюйте у громадських місцях лише на повідцю та у наморднику. Якщо ж вас вкусив собака, переконайтеся, що тварина не хвора на сказ. Дику або бродячу тварину експерти радять запам'ятати або сфотографувати. Ретельно промийте рану теплим мильним розчином і якнайшвидше зверніться до лікаря. За необхідності зробіть щеплення проти правця.